Слава Богу, брати і сестри, я прочитаю книгу пророка Ісая, 52 розділ, 4 до 6 вірша. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини. Він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас оздоровленого. 700 років до народження Ісуса Ісая говорив, що Ісус візьме наше покарання і нашу провину на себе. Він помер і воскрес, щоб ми воскресли. Коли ми надіємось на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Та нині Христос воскрес із мертвих первісток. Серед покійних смерть, бо через людину і через людину воскресіння мертвих. Кожен у своєму порядку первісток. Христос, потім ті, що Христові під час його приходу. Амінь.